Платформа AMD Socket AM5 невпинно збільшує свою присутність на ринку, пропонуючи покупцю не тільки нові процесори, а й значну кількість материнських плат на будь-який смак та потреби. І якщо спочатку їх вартість викликала занепокоєння та конкурувала з цінами на процесори, то тепер усе кардинально змінилося. Тим паче, що мова сьогодні знову піде про більш доступний широким масам та оптимальний по можливостям набір системної логіки AMD B650. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Так от, до нас завітала представниця бюджетного сегменту форм-фактору Micro ATX Gigabyte B650M Gaming X AX. Знайти цю материнську плату у продажу ви можете за середньою ціною 7,5 тисяч гривень, або ж приблизно $200. Тепер давайте поглянемо, які технічні характеристики має під дослідом материнська плата. Материнська плата постачається у стильній упаковці з футуристичним оформленням, де переважають чорні та помаранчеві відтінки. На звороті коробки, як і завжди, знаходиться вичерпний опис ключових особливостей та переваг продукту. У комплекті постачання материнської плати є два SATA кабелі, один з яких кутовий, кріплення для M2 накопичувачів, антенна для Wi-Fi модуля, посібники для користувача. Дизайн Gigabyte B650M Gaming X AX не виглядає занадто простим завдяки стилізованим сріблястим елементам. Приємно, що тут встановлені масивні радіатори охолодження та підсилений слот для відеокарти. RGB-підсвічування на платі досить просте. Воно реалізовано силами всього двох світлодіодів, що розташовані під радіатором на чіпсеті. Розширити його можна за допомогою роз'ємів для світлодіодних стрічок. На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, а також гвинти кріплення радіаторів охолодження чіпсета та підсистеми живлення процесора. Нижня частина фронтальної панелі, крім усього, має колодки підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єм для світлодіодної стрічки та ARGB роз'єм, контакти для скидання BIOS, а також колодку підключення кнопок та індикації. Тут же розміщені ще дві колодки для активації портів USB 2.0 та багатофункціональна кнопка Reset з можливістю перевизначення її дії у BIOS. На правому краю плати знаходяться 4 горизонтальні порти SATA, також горизонтальний роз'єм для USB 3.2 Gen 1 та вертикальний для підключення порту USB 3.2 Gen 2 Type-C. На звичному місці 4 DIMM-слоти для модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Фіксатори для легкості монтажу є тільки з одного боку. Заявлена підтримка комплектів частотою до 8 тисяч МГц, а максимальний загальний об'єм може становити 192 ГБ. Також є підтримка профілів AMD Expo. Для розширення функціональності плата може запропонувати всього два слоти – PCI-Express 4.0X16 і PCI-Express 3.0X1. Для спрощення виймання відеокарти з першого застосовується фіксатор EZ Latch з подовженою ніжкою. А між слотами PCIe розташувалися два роз'єми для M2 накопичувачів. Вони підтримують пристрої довжиною 80 і 110 мм та працюють у режимі PCIe 4.0X4. Для першого формату тут реалізовані швидкі фіксатори M2 і EZ Latch. На материнській платі розробники вдосконалили систему охолодження, додали високий радіатор біля інтерфейсної панелі для охолодження стабілізатора живлення процесора та алюмінієвий радіатор з великою площею розсівання на верхній частині елементів. Швидкі M2 накопичувачі також вимагають надійного охолодження для оптимальної продуктивності, тому широкий радіатор над цими слотами буде дуже доречним. Так, під час тестування зі 170-ваттним Ryzen 9 7900X на відкритому стенді ми побачили такі значення температур. Радіатор охолодження чіпсета – 53 градуси. Верхній і боковий радіатори охолодження елементів підсистеми живлення – 75 і 73 градуси відповідно. Дроселі зверху – 80 градусів, а збоку – 86. Виходячи з отриманих значень, бачимо, що радіаторів цілком достатньо для ефективного охолодження компонентів плати при роботі дуже потужного процесору. Заживлення останнього, до речі, відповідає один восьмиконтактний роз'єм ATX12V, а здійснюється воно за 6 плюс 2 плюс 1 фазною схемою для обчислювальних ядер та додаткових вузлів.
Елементна база материнської плати складається з надійних твердотільних конденсаторів, феритових дроселів та мікросхем OnSemi. А підсистема живлення процесорних ядер керується SHIM-контролером Infineon. Мультиконтролер на платі представлена мікросхемою від ITE. Мережеві можливості плати, не дивлячись на розмір, теж доволі широкі. Тут є і швидкий LAN-контролер Realtek, який може передавати дані зі швидкістю до 2,5 гігабіт на секунду. А також реалізовані бездротові інтерфейси Wi-Fi стандарту 6E та Bluetooth 5.2 силами модулю AMD Wi-Fi. Він здатен працювати у трьох частотних діапазонах та забезпечує високу пропускну здатність. Зона аудіо відокремлена від основної частини текстоліту і представлена 7.1-канальним HDA-кодеком Realtek та високоякісними аудіоконденсаторами. Зовнішня панель інтерфейсів радує не тільки своїм стильним оформленням з накладкою чорного кольору та написами, але й різноманіттям портів. Для організації активного охолодження плата має всього 4 чотирьохконтактних роз'єми з підтримкою SHIM регулювання швидкості. Один з них слугує для системи охолодження CPU, а інші три – для корпусних вентиляторів. Цього повинно бути достатньо для оснащення корпусу, відповідно за розмірами плати. Материнська плата використовує сучасний завантажувач на основі графічного інтерфейсу UEFI, здійснювати налаштування в якому можна за допомогою мишки. Він розбитий на низку вкладок, у яких згрупований увесь спектр закладених можливостей. Для моніторингу базових показників можна використовувати праву бічну панель. Також наявна технологія Q-Flash Plus для оновлення прошивки BIOS без використання процесора, ОЗП та відеокарти. Для цього передбачений відповідний USB-порт червоного кольору та кнопка на задній панелі. Під час стрес-тесту у CPU-Z частота зафіксувалася на стабільних 5,3 ГГц для усіх ядер при напрузі 1,392 вольта. Більш вимогливий стрес FPU в AIDA64 зменшив частоту та напругу на процесорі до 5 ГГц при 1,28 вольта. При цьому процесор досить швидко досяг 95 градусів, що нормально для лінійки. Також ми спробували подивитись, що буде, якщо вимкнути PBO Limits у відповідному пункті BIOS материнської плати з-під меню Advanced CPU Settings. Однак нам не вдалося побачити відчутного зростання продуктивності. Тому найдопитливішим користувачам пропонуємо звернути увагу на можливість андервольтингу процесора. Комплект ОЗП DDR5-6000 Kingston Fury Beast RGB під час тестування вдалося запустити на частоті XMP профіля, а також розігнати до 6400 МГц з таймінгами 38, 2x39 і 80. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з материнською платою Gigabyte B650M Gaming X-AX без проблем впоралася з усіма проведеними тестами. А 12-ядерний Ryzen 9 7900X весь час працював стабільно. Звукова підсистема на основі кодека Realtek ALC897 демонструє гідну якість звуку, яка точно порадує невибагливих користувачів. Материнська плата Gigabyte B650M Gaming X-AX легко задовольнить потреби переважної більшості користувачів, при цьому надаючи можливість створити компактну та продуктивну систему. Звісно, мало хто вирішить використовувати саме топові процесори з великим TDP у збірках, орієнтованих на компактність. Але, як бачимо, ця плата завдяки посиленій системі охолодження готова з ними впоратися. Функціональна сторона плати також достатня для побудови сучасного та потужного комп'ютера. Тут є підтримка PCI Express 4.0 для відеокарти та накопичувачів, два роз'єми M2 та 4 слоти для модулів ОЗП. Про наявність Wi-Fi 6 та 2,5 гігабітного Ethernet виробник також подбав, як і про корисну можливість оновити BIOS без використання процесора, ОЗП та відеокарти. Так, певні обмеження все ж є, адже USB Type-C 2x2 ви тут не знайдете.
Але якщо для вас це не критично, у наявності достатня кількість USB 3.2 Gen 1 та Gen 2. Тож у підсумку, якщо вам потрібна компактна основа для збірки ігрової системи за досить демократичну ціну, Gigabyte B650M Gaming XAX стане відмінним вибором. Ну що, достатньо аргументів навели, щоб загітувати вас стати власником цієї материнської плати? Як завжди, чекаємо на коментарі і вподобайки. Підписуйтеся і до нових відео. Все буде Україна!